Нехай у 22-му році любов посилиться, достаток додається, а здоров'я прибуває. Робіть добро, посміхайтесь, кохайте. Вірте в найкраще та будьте щасливі. Рік, що минає, був особливим та важким для всіх нас. Всі ми мріяли про нові звершення та досягнення в нашій вільній країні. Але 24 лютого наше життя змінилось назавжди. Підступний ворог здійснив військове вторгнення в Україну. Але планом Росії по захопленню нашої землі не судилось здійснитись. Українці згуртувались як ніколи і дали гідну відсіч окупанту. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. Так буде і далі. Ми плідно провели зимові збори в Туреччині, готуючись до другої частини сезону 21-22, та яскраво відсвяткували 10-річний ювілей нашого клубу. Але наші плани, як і плани всіх українців, були зруйновані підступним ворогом. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. У багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. В країні почалась війна. І ми всі стали на захист своєї батьківщини. Хтось зі зброєю в руках. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи, незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народ України. А хтось з не менш важливою гуманітарною місією. Допомагаючи Збройним силам України та цивільним громадянам, футбольний клуб «Колос» з перших днів війни продемонстрував свою громадську позицію і готовність робити все можливе, аби наблизити перемогу на полі бою та захистити мирних українців, які потребували такої допомоги. Завдяки Збройним силам України влітку 2022 року в Україні розпочався новий чемпіонат, який дає всім нам можливість повернутися до нормального життя і на якийсь час відволіктись від жахіття війни. Ворог руйнував і продовжує руйнувати не лише військові об'єкти, а й цивільні споруди і житлові будинки, інфраструктуру. Під час цієї війни загинуло десятки тисяч українських військових та сотні тисяч цивільних українців. Російські ракети не шкодують нікого та нічого. Приватні будинки, багатоповерхівки, дитячі майданчики та футбольні стадіони. Але не дивлячись ні на що, ми вистоїмо, ми витримаємо та переможемо. Наші мрії та плани неодмінно збудуться у вільній та незалежній Україні. Бажаємо, аби події цього 2022 року більше ніколи не повторились на нашій землі. Хочемо побажати, аби Новий рік приніс всім нам таку бажану перемогу і мирне життя. Нехай 2023 увійде в нашу історію як рік, коли ми відстояли свою незалежність та свободу.